Нове почесне ім'я. Тепер легендарну 25-ту окрему Дніпропетровську повітряно-десантну бригаду планують називати по-іншому. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної державної адміністрації, де пройшли громадські слухання щодо цього питання. Учасники обговорень проголосували за нову назву бригади – Січеславська. До прийняття такого рішення активно проводили опитування. Військовим запропонували обрати декілька варіантів нової назви, а вже потім зібралися представники громадських ради, історики, науковці та військовослужбовці. Кожен з них висловив свою думку та підтримав перейменування. Тепер залишилося чекати рішення президента України Володимира Зеленського. Пропозицію щодо зміни назви 25-ї бригади подадуть на розгляд очільник України найближчим часом. За словами Віктора Таратушки, керівника Товариства українських офіцерів, вже стало традицією давати імена великим підрозділам Збройних сил. Тому залюбки підтримали ініціативу особового складу 25-ї бригади. Якщо Володимир Зеленський підтримає рішення змінити, то нова назва буде Січеславська 25-та окрема повітряно-десантна бригада.